Свіжий і корисний мед та його похідні продукти чернівчани можуть придбати на ярмарку, що відкрився сьогодні біля торгового центру «Депо». Про асортимент та його корисні властивості знає наша колега. Ярмарок «Козацький мед» стартував у Чернівцях. Прилавки з різним медом та його похідними можна роздивлятися годинами, адже види та призначення продукту дуже широкі. Допомогти розібратися з тим, який саме мед підійде вам, зможуть фахівці, продавці. Ми привезли вам більш ніж 20 сортів меду. Меди в нас з різних областей України: Запорізька, Херсонська, Полтавська, Сумська, Вінниця. Зараз в нас на ярмарку дуже багато свіжого меда, майського меда. Кожен мед можна буде спробувати. Акація, подільське різнотрав'я, майське різнотрав'я, майські меди. В нас дуже доступні ціни. Приходьте, кожен мед можна спробувати. Ми вам підкажемо, який мед для чого. Також в нас на ярмарку є гречка, липа, таврійське різнотрав'я, софоровий мед, приазовське різнотрав'я. Чекаємо всіх мешканців міста к нам на ярмарку. Також в нас зараз супер пропозиція 1+1 дорівнює 3. Умови акції дізнавайтеся на ярмарку. Біля прилавків дуже багато покупців. Як виявилося, люди полюбили цю торгівельну точку та приходять цілеспрямовано за своїм медом. Кожен раз, як вони тут. Чому саме цей мед? Якось і ціна нормальна, і качество нормальне. А ваш вибір, який саме мед ви обираєте з тих, що поставлені тут? Степовий частіше. Іноді гречаний. Багато трави там різної йде. Той вкус такий нормальний, смак. Я діабетик. От. А жінка так любить його. Я діабетик, цукру ніякого не їм. А так чуть-чуть його і все. Мені у вас подобається. Я люблю меду, любий. Я кожен день чайну ложечку меду і водою холодить. Ось таке. У мене був гастрит, я забув, що таке гастрит. Я тут мед беру 5 років. Да, 5. І до тепер ще маю півбанки. Безподобні, доступні ціни. Все лікує. Очищую судини, очищую кров, печінку. От тут все пише. Окрім меду в звичайному вигляді, тут можна придбати препарати похідні. Стандарти якості розроблені більш ніж 20 років тому на базі Національного інституту бджільництва. Лабораторні експертизи вони пройшли в Інституті гігієни та медичної екології. Мають всі відповідні висновки від Міністерства охорони здоров'я України. На нашому ярмарку дуже багатий вибір. Є і пілок, пирга, прополіс. Найцінніше є маточне молочко для покращення самопочуття, для бадьорості, для сил. Дуже добре для судин, для покращення роботи внутрішніх органів, для пам'яті, для зору. Це найкорисніше. Рекомендую воно і дітям, і людям похилого віку. Є два варіанти. Є порошочком дозіровані стійки, є з медом. Діткам краще з медом, а людям дорослого віку – от такий варіант. Дуже багатий склад в такому препараті, як галерія абсорбована. Вона направлена на боротьбу з автоімунними захворюваннями, такі як алергія, псоріази, діабети. Також направлена на покращення роботи внутрішніх органів, протизапальні дії для нирок та легенів дуже добре. І найголовніше, людям похилого віку вона допомагає відновити судини та відновити опорно-руховий апарат. Ярмарок діятиме з 13 до 17 червня. Знаходиться він у торгово-розважальному центрі «Депот». Придбати продукцію можна щодня з 9 ранку до 17:00. Тетяна Таран, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».